У виставкових залах Хмельницького обласного художнього музею порожньо та тихо. Музей на карантині. Це не привід для тримання експонатів у сховищах, каже директорка Ольга Долінська. Музей володіє надзвичайно великим скарбом. Це близько 7 тисяч експонатів. І це власність народу України. Тому ми не маємо права зупиняти роботу і ми продовжимо її онлайн. Наразі таких віртуальних проєктів декілька. Віртуальний проєкт «Музей на карантині. Заражаємося мистецтвом» включає в себе серію онлайн-екскурсій діючими експозиціями нашого музею. А ще один проєкт, який ми започаткували, це онлайн-мистецькі уроки. Вітаємо! Віртуальний мистецький проєкт Хмельницького обласного художнього музею «Корисний карантин» продовжується. Молодший науковий співробітник музею Кирило Фільчаков розповів, що наразі записує відеоурок «102-га річниця битви під Крутами. Історія та мистецтво». Ми проводимо мистецький урок по Крутам не тільки у січні, а й протягом, можна сказати, року. І зараз його пишемо саме через це, щоб люди знали свою історію, справжню історію, а не вигадану ким-то або перекручену. І щоб підняти патріотичний дух. От такі іграшки в національних костюмах створює наша хмельницька майстриня Галина Напіткіна. Усі мистецькі уроки ґрунтуються на експонатах з фондів музею. На карантині музейники не полишають і свою молодшу аудиторію. І також записують для них онлайн-уроки, аби було із радістю, і з користю, розповідає завідувачка науково-просвітницького відділу Світлана Шемчук. Сьогодні ми будемо намагатися відсняти мистецький урок, який називається «Тваринка-веселинка. Українська народна іграшка». Мистецькі уроки у нас поділяються на лекційний варіант і уроки з практичною роботою дітей. В даному випадку в онлайн-режимі вони можуть працювати разом зі мною. Це саме мистецький урок, тобто заняття, де діти і дивляться, і чують, і в той же час можуть практично попрацювати. Директорка музею Ольга Долінська додає, що не очікувала на ажіотаж, який виник у Фейсбуці та на ютуб-каналі музею серед тих, хто долучився до челенджу «Мистецтво вдома», який хмельницькі музейники підхопили у своїх колег з Пінчук арт-центру. Ми запропонували обрати одну із 60 робіт із нашої колекції і відтворити її, використовуючи власну фантазію, використовуючи підручні засоби, використовуючи, можливо, тварин або своїх родичів. Це дуже приємний час і зі своїми рідними ви можете провести вдома, а також творчо і мистецьки підійти до проведення карантину. Сьогодні Хмельницький обласний художній музей запустив ще один новий челендж креативних індустрій «Арт-ізоляція». Про це розповіла старша наукова співробітниця Ольга Нікітіна. Ми запускаємо новий челендж, він називається «Арт-ізоляція», і ми звертаємося в першу чергу до наших волонтерів, нашої такої дуже міцної підтримки, артистів, так, митців, співаків, художників, навіть креативних майстрів краси. Для чого? Для того, щоб вони показали, як вони проводять цей вимушений карантин вдома, самоізоляція, чим надихаються, чи створюють нові роботи, чи період коронавірусу він буде відображений і з мистецької точки зору. Ми дуже одне за одним скучаємо і хочемо, щоб мистецтво мало такий тісний зв'язок, навіть якщо ми не можемо бачитися особисто. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.